для центральної частини міста, оскільки тут є це і цінність, архітектурна цінність. Значить, цього також немає. Закон передбачає, що якщо є скарги, наприклад, про регулярні судівної діяльності, коли є скарги мешканців, повинна бути створена погоджувальна рада. Тому погоджувальна комісія. Тому я за те, що прошу, щоб це питання зняти, відкласти, створити відповідно до закону погоджувальну комісію, менше тоді приймати рішення. Дякую. Ну, я змушений зрегувати, оскільки згадувався. Я би мав сказати слова подяки за те, що дали рішення, тому що це рішення, яке не отримало міська рада. Це рішення, яке прокуратура відписала скаржнику. І це на увазі, це рішення отримав копію, що вам не передати. Тому не може бути жодних з вашого боку заходів, щоб сучасно чи нечасно дав. Наступне. Проведена відповідна перевірка та скарга мешканців. Перше. Подібне будівництво не потребує громадських слухань згідно діючого законодавства. По-друге, немає жодної архітектурної цінності. Що там? Женечка ваша архітектурна цінність чи що? Все рішення міська рада прийняла відповідності до діючого законодавства, що підтверджує довідка про перевірку з міської прокуратури. Я вас просив на разі, якщо ви ситуацію не володієте, особливо в плані містобудування архітектури, то стримуйте себе своїх висловах щодо законності прийняття рішення міської ради. Не робіть собі дешевого піару. Я пропонував вам зробити ніяких висновків з цього питання. Петро Дмитрович, ми вас почули. Ми вже регламент. Я розумію, ви маєте більше слів, я обмежую 3 хвилинами. Голосуємо. Що інших запитань немає, ставлю рішення 140 на голосування. Була пропозиція, але яка поставити питання про зняття з голосування. Ця пропозиція вже голосувалася. Зараз говориться 140-й проєкт рішення. Ми повинні або проголосувати, або не проголосувати, потім робити будь-які інші голосування по запропонованих пропозиціях. Чи я щось неправильно буде? Задається питання 140-го.